Розділ п'ятий. Зірниці на обрії Опозиційний настрій помалу вгамувався, пан Мадлен зазнав на собі впливу того закону, який діє проти всіх, що йдуть угору. Спершу це підлі наклепи, потім тільки лихослів'я, потім тільки глузування, потім усе це зникло зовсім. Пошана до нього була цілковита, однодушна. Щира і нарешті приблизно в 1821 році настав момент, коли слова пан мер у Монтрейлі вимовлялись майже тим же тоном, що слова монсеньор єпископ 1815 року вимовлялись у Діні. Щоб порадитися з паном Мадленом проїздили десятки миль, він розв'язував суперечки, розстроював судові процеси. Мирив ворогів, кожен добровільно брав його за суддю. Здавалось, ніби замість душі в нього кодекс природнього права. Пошана до нього, яка протягом шести чи семи років захопила весь край, ширилася від одного до іншого, немов заразлива хвороба в місті і в усій окрузі, заразі цій. Абсолютно не піддалась єдина лиш людина, і, хоч що робив батько Мадлен, а вона залишалась ворожою до нього, немов якийсь непомильний і непохитний інстинкт тримав її настороженою і не давав їй заспокоїтись. У деяких людях здається, живе справжній тваринячий інстинкт, чистий і неподільний, як усі інстинкти. Він утворює симпатії та антипатії, фатально відокремлює одну натуру від іншої, ніколи не вагається, не змішується, не мовчить і не слабне, ясний у своїй неясності, неублаганний, владний, ворожий усім порадам розуму та всім доводам розсудливості він, хоч як складається обставини, Потай попереджає людину собаку. Про присутність людини кішки, і людину лисицю, про присутність людини лева. Часто, коли пан Мадлен, спокійний, повний любові, супроводжуваний благословеннями всіх, проходив по вулиці, якийсь високий чоловік у сірому сюртуку з товстою палицею в руках і в насунутому на очі капелюсі раптом повертався йому вслід. І доки той не зникав, стежив за ним поглядом, схрестивши на грудях руки, похитуючи головою і випнувши обидві губи мало не до носа. Цю виразисту гримасу можна було тлумачити так. Але хто він такий? Я напевне бачив його десь ну, та мене не пошиєш у дурні. Ця особа серйозна, майже грізною серйозністю. Належала до тих людей, яких не забудеш, побачивши їх навіть побіжно. Звався він жавер і служив у поліції. У Монтрейлі він виконував важкі, але корисні функції інспектора. Початку кар'єри Мадлена він не застав посаду свою жавер дістав завдяки протекції пана Шабує, секретаря міністра графа Англеса. Тоді префекта Паризької поліції Коли жавер прибув до Монтрейля, великий фабрикант уже розбагатів, і батько Мадлен став паном Мадленом. Деякі поліційні офіцери мають особливу фізіономію, на якій підлість змішується з владністю. Мав таку фізіономію і жавер, тільки в ній не було підлості. Ми певні, що якби душа мала можливість бачити очима, то виявилася б дивна річ кожен представник роду людського відповідає комусь із тваринного царства, тоді легко з'ясувалося б, ледве передбачувана мислителями істина що, починаючи від устриці й до орла, від свині до тигра, всі тварини живуть в людині, і кожна окрема з них. Живе в окремій людині, а іноді й кілька їх в одній людині. Тварини ніщо інше, як образи наших чеснот і пороків, що бродять перед нашими очима, видимі привиди наших душ. Бог показує їх нам, щоб змусити нас розмишляти. Тільки тварини лише тіні, і тому. Бог не дав їм здатності удосконалюватися під впливом виховання в цілковитому розумінні цього слова. Та й навіщо вона їм? Душі ж наші реальності. У них є своя прикінцева мета, і тому Бог обдарував їх розумом, тобто дав можливість удосконалюватись під впливом виховання. Правильно поставлене соціальне виховання. Завжди може взяти з кожної душі всю користь в неї вкладену. Все це, ясна річ, говориться тільки про видиме земне життя і не зачіпає глибокого питання про попередню або наступну особистість істот, що не є люди. Слово видиме аж ніяк не змушує мислителя заперечувати слово невидиме. Зробивши це застереження, підемо далі. Припустивши на момент, разом з нами, що в кожній людині є якась порода тварин, легко буде сказати, що за людина був той поліцей жавер. Асторійські селяни певні, що в кожному поносі вовчиці є одне щеня, і мати вбиває його, бо, інакше підростаючи, воно пожерло б інших малят. Надайте цій собаці, синові вовчиці. Обличчя людини, і то буде жавер народився жавер у в'язниці від ворожки, чоловік якої був засланий на галери. Підростаючи, він думав, що стоїть поза суспільством, і не мав надії будь коли повернутися туди. Він помітив, що суспільство тримає віддалік два класи людей тих, що нападають на нього, і тих, що його охороняють. Він міг вибирати тільки поміж цими двома класами. В той же час він відчував у своїй душі якийсь запас суворості, розміреності та чесності з додатком невимовної ненависті до тієї раси бродяг, до якої він сам належав. Жавер вступив до поліції, зробив там кар'єру. Мавши сорок років, він був інспектором. Замолодо він служив у каторжній тюрмі десь на півдні. Перше ніж іти далі, з'ясуємо собі, яке було в жавера те, що ми називали образ людський. Людський образ жавера складався з кирпатого носа з глибокими ністями, до яких підіймалися по щоках надзвичайно буйні бакенбарди, побачивши вперше ці два ліси і дві печери. Люди почували себе якось моторошно. Коли жавер сміявся, що траплялося рідко, то вигляд у нього ставав жахливий, тонкі губи розсувалися, і, видно було не самі його зуби, але й ясна, а навколо його носа утворювалася неглибока складка, страшна, як на морді хижого звіра. Коли жавер був серйозний, він скидався на дога, коли сміявся, на тигра. Череп у нього був розвинений мало, щелепи були дуже великі, волосся вкривало його лоб і падало на брови. Між очима, немов та гніву, завжди лежала зморшка. Погляд мав він похмурий, губи стулені, рот страшний. Весь вигляд владний і жорстокий. Ця людина складалася з двох простих і відносно добрих почуттів, які, проте, були перебільшені ним так, що ставали майже поганими пошана до влади і ненависть до бунту. Він з глибокою та сліпою вірою ставився до всякого державного урядовця, починаючи від прем'єр-міністра. І, кінчаючи польовим сторожем, він з презирством, ненавистю та огидою ставився до кожного, хто хоч раз переступав законний поріг зла. З кожного боку він казав Урядовець не може помилятися, суддя завжди правий. З другого боку він говорив ці пропали безповоротно, нічого доброго з них вийти не може. Він цілком поділяв думку крайніх розумів, що вважають, ніби людський закон може творити, або, коли хочете, відзначати демонів, і що підводять під суспільство якийсь тікс. Погляд його, неначе свердло, холодив і пронизував, все його життя полягало в двох словах пильнувати і стежити в найзаплутанішому в світі. Він накреслював свою пряму лінію, він був свідомий своєї корисності, релігійного характеру своїх обов'язків і служив шпигуном так, як інший служить священником. Горе тому, хто потрапляв йому в руки. Він заарештував би власного батька, якби той утік з каторги, і виказав би свою матір, якби та. Незаконно повернулося заслання, і зробив би він це з почуттям самовдоволення, що його дає доброчесність жив він у нестатках відлюдно, морально, позбавляючи себе будь-яких розваг. То було втілення неублаганного обов'язку, і до своєї поліційної служби він ставився так, як спартанець ставиться до спарти. То був безжальний сторож, безжальна чесність, поліцай з мармуру, бруд в образі відока. Вся особа Жавера виявляла людину, яка шпигує і ховається містична школа Жозефа Деметра, яка на ту пору прикрашала високою космогонією так звані крайні журнали, неодмінно назвала б жавера символом. Лоба його не було видно, бо він зникав під капелюхом, очі під бровами, підборіддя в галстуку, руки в рукавах, палицю він носив під сюртуком. Але слушного моменту з цієї темної фігури, немов із засідки, вихоплювався вугластий, вузький лоб, зловісний погляд, загрозливе підборіддя. Величезні руки і колосальна палиця. У рідкі хвилини дозвілля, незважаючи на всю свою ненависть до книг, він читав жавер, значить, не був зовсім неуком, і це було видно з певної пишномовності його слів. Він не мав сказали ми жодного пороку будучи задоволеним з себе, він дозволяв собі понюхати тютюну. Це з'єднувало його з людством. Легко зрозуміти, що жавер був страховищем для всього того класу людей, яких щорічний статистичний звіт Міністерства юстиції заводить до рубрики без певних занять. Почувши ім'я жавера, вони кидалися в розтіч. побачивши його обличчя, стовпіли. Такою була ця страшна людина. Жавер був неначе оком, яке завжди стежило за паном Мадленом, оком повним підозри та здогадок. Пан Мадлен нарешті і сам помітив це, але не звертав, здавалося, жодної уваги на нього. Він жодного разу не спитав про це жавера, не шукав і не уникав його, і, нібито, байдуже зносив його пильний, майже гнітючий погляд. Поводився він з жавером, як і з усіма спокійно та привітно. З кількох слів, які вихопилися в жавера, можна було здогадатись, що він із професійною цікавістю, куди однаковою мірою входив і інстинкт, і добра воля, потай розшукував сліди, які дядько Мадлен залишив по собі у своєму минулому. Він нібито знав. А іноді говорив і одверто, що хтось десь збирає відомості про одну зниклу родину. Раз навіть, розмовляючи сам з собою, він сказав Думаю, я впіймав його. Потім три дні він ходив замислений і не промовив ані слова. Здається, нитка, що він її уважав за знайдену, увірвалась. А втім. Цей коректив потрібний для того, щоб значення деяких слів не брати в абсолютному розумінні їх, у людської істоти не може бути нічого справді досконалого, І саме інстинктові властиво помилятись, заплутуватись і збочувати з вірного путі, інакше ж інстинкт був би вищий за розум, і тварина тоді була б освічена більше, ніж людина. Жавера, очевидно, збивав трохи з пантелику цілковитий і природний спокій пана Мадлена, але одного дня чудна поведінка його справила, здавалось, враження і на пана Мадлена, і ось в яких обставинах. Розділ шостий Дядько Фошлеван. Якось уранці пан Матлен, проходячи однією з незабрукованих вуличок Монтрейля, почув гомін і на деякій відстані від себе побачив купку людей. Один старий дядько Фошлеван на ім'я потрапив під віз, коли запряжений у нього кінь упав на дорозі. Цей фошлеван належав до невеличкої групи ворогів, яких мав ще тоді пан Мадлен. Коли Мадлен прибув до Монтрейля, фошлеван, колишній писар у нотаря і майже освічений селянин, крамарював, але торгівля його починала підупадати. Фошлеван бачив, як багатів цей звичайний робітник, тоді як він, хазяїн, розорявся. Це викликало в ньому глибоку застрість, і він робив усе, що міг, аби нашкодити чимось Мадленові. Потім він збанкрутував, і старий, в якого з усього майна залишилось тільки віста кінь, не маючи ні дітей, ні родини, змушений був зробитися візником. Кінь його зламав собі дві ноги і не міг підвестися. Старий застряв між колесами. Упав він так нещасливо, що віз усією своєю вагою тиснув йому на груди. Він був досить повно навантажений. Дядько Фошлеван жалісно хрипів. Люди намагались витягти його з підвоза, але зусилля їх були марні непогоджені рухи, незграбна поміч, невдалий поштовх. Могли доконати його. Звільнити його було можливо, тільки піднявши віз знизу. Жавер, який був там у момент катастрофи, послав по домкрат. Коли підійшов пан Мадлен, всі шанобливо розтопилися перед ним. Допоможіть. кричав старий фошлеван. Чи є серед вас добра душа, щоб урятувати старого? Пан Мадлен повернувся до натовпу. Чи є домкрат? Пішли по нього, відповів один селянин. За скільки часу буде він тут? Побігли якнайближче до містечка Фашо, де є коваль. Але однаково чекати доведеться добрі чверть години. Чверть години. скрикнув Мадлен. Напередодні падав дощ, дорогу розмило. Віз чимраз глибше вгрузав у землю і дедалі більше тиснув на груди старого підводчика. Ставало очевидним, що через п'ять хвилин йому розтрощить ребра. Неможливо дожидати ще чверть години. звернувся Мадлен до селян глядачів. Доведеться. Але буде вже пізно. Хіба ви не бачите, що віз угрузає? Ще пак. Послухайте. Продовжував Мадлен. Під возом залишається ще досить місця, щоб туди могла протиснутись одна людина і підняти його спиною. Чи є тут хто з міцним попереком і добрим серцем? Він заробить п'ять луїдорів. У групі ніхто не ворухнувся. Десять луїдорів. запропонував Мадлен. Присутні опустили очі. Треба бути з біса дужим. пробурмотів один. А потім наражаєшся на небезпеку бути розчавленим. Ну, знову сказав Мадлен, двадцять луї. Та ж мовчанка. Їм бракує небажання. зауважив чийсь голос. Пан Мадлен обернувся і впізнав жавера. Доти він не помічав його. Тут потрібна сила, вів далі жавер. Підняти спиною такий віз. Може, тільки страшенно дужа людина. І пильно дивлячись на пана Мадлена та натискуючи на кожне слово, він додав: Я знав лише одного чоловіка, здатного зробити те, що ви хочете, пане Мадлен. Мадлен стригнувся. І то був один каторжник. Байдужим голосом, але не спускаючи очей з Мадлена, закінчив жавер А. Промовив Мадлен. Толонської тюрми. Мадлен пополотнів. А віз тим часом угрузав більше. Дядько Фошлеван хрипів і рикав Я задихаюсь. Він ламає мені ребра. Домкрат що небудь. Матлен озирнувся навколо. Ніхто, значить, не хоче заробити двадцять луї і врятувати життя цьому бідоласі. Ніхто з присутніх не зрушив з місця. Я знав одного лиш чоловіка, що міг заступити домкрат, продовжував жавер. То був каторжник. О, він розчавлює мене. закричав старий. Мадлен підвів голову, зустрів усе ще втуплений у нього хижий погляд жавера, подивився на селян і сумно всміхнувся. Потім не кажучи ні слова, став навколішки, і, перше, ніж юрба встигла скрикнути, був уже під возом. Настав момент страшної тиші і дожидання. Всі бачили, як Мадлен, лежачи майже на животі, двічі намагався зблизити свої лікті з колінами. Вилазьте звідти, батько Мадлен. гукали йому. Навіть старий фошлеван промовив Ідіть назад, пане Мадлен. Треба, значить, щоб я умер. Самі бачите. Оближте мене, інакше він розчавить і вас. Мадлен не відповідав. Присутнім забило дух. Колеса продовжували вгрузати, і ставало майже неможливим, щоб Мадлен вибрався з підвоза. І раптом Величезна маса його стригнулась, віз повільно підіймався вгору, колеса його наполовину вийшли з колії. Пролунав здушений голос, який кричав Мерщій, допоможіть. Томадлен зробив останнє зусилля. Натовп кинувся вперед. Самовідданість одного надала сил і відваги всім. Двадцять рук підняли віс. Старий Фошлеван був урятований. Мадлен устав. Він був блідий, як смерть, дарма що з нього лив піт. Одяг його був увесь подертий і укритий грязюкою. Всі плакали. Старий цілував йому ноги і називав богом. На обличчі Мадлена лежав особливий вираз якогось неземного блаженного страждання. І він спокійно глянув на жавера, який, не відвертаючи очей, увесь час дивився на нього. Розділ 7 Фошлеван стає садівником у Парижі. Падаючи, Фошлеван вивихнув собі колінну чашечку. Батько Мадлен звелів перенести його до лікарні, відкритої ним у самому будинку його фабрики, де хворих доглядали дві сестри жаліпниці. Ранком наступного дня на нічному столику біля себе. Старий знайшов тисячофранковий білет з припискою, зробленою рукою батька Мадлена. Я купую ваш віз і вашого коня. Віз був побитий, а кінь уже здох. Фошлеван одужав, але коліно його залишилося нерухомим. По протекції своїх сестер жалібниць і кюре пан Мадлен. Улаштував старого садівником одного жіночого монастиря у кварталі Сен Антуан у Парижі. Через деякий час пана Мадлена було призначено мером. Побачивши його вперше в шарфі, який давав йому владу над цілим містом, жавер відчув трепет, що його зазнає дох, нюхом відчувши вовка під костюмом свого хазяїна. Відтоді він уникав його, скільки міг. Коли ж побачень вимагали потреби служби, і не піти до пана мера йому було не можна, Жавер розмовляв з ним глибоко шанобливо. Добробут, створений у Монтрейлі батьком Мадленом, крім виписаних нами видимих ознак, мав ще один симптом, хоча й невидимий, але не менш значущий. Ця ознака ніколи не обманює. Коли населення страждає, коли роботи бракує, коли ніякої торгівлі нема, тоді платник податку ухиляється від сплати його через свою нужду, просить від строчки і пропускає всі терміни її, і держава витрачає багато грошей на примусове стягнення податку. Коли ж роботи скільки хочеш, коли край живе щасливо та заможно, тоді податки надходять легко і коштують державі мало. Можна сказати, що для визначення багатства й злиднів народу є непомильний термометр витрати на стягання податків. На той час у монтрельській окрузі ці витрати зменшились на три чверті, і пан Девілель, тодішній міністр фінансів не раз наводив її як приклад всім іншим. Таке було становище в тому краю, коли туди знову поверталася Фантіна. Ніхто вже не пам'ятав її. На щастя, двері фабрики пана Мадлена глянули на неї як обличчя друга. Вона прийшла на фабрику, і її прийняли до жіночої майстерні. Робота там була зовсім нова для Фантіни, справлялась вона з нею не дуже вміло, заробляла тому небагато, але їй того вистачало задача була розв'язана Фантіна мала на що жити. Розділ восьмий Мадам Віктюрнієн витрачає 35 франків на мораль. Побачивши, що вона заробляє собі на життя, Фантіна на момент страшенно зраділа Жити чесною працею. Яке блаженство. Їй і справді захотілося працювати знову. Вона купила дзеркало. З задоволенням розглядала в ньому своє молоде обличчя, свої гарні зуби і чудове волосся. Забула про багато що, думала лише про козету та майбутні можливості і була майже щаслива. Вона найняла невеличку кімнатку і вмеблювала її в кредит під свій заробіток, залишки колишніх її невпорядкованих звичок. Не мавши змоги признатись, що була раніше одружена, Фантіна, як ми вже казали, стереглась говорити про свою маленьку дочку. Спочатку, як ми бачили, вона акуратно платила тенардіє. але, вмівши тільки підписуватись, доручала писати листи писареві писала вона часто, це помітили у жіночій майстерні. Почали шептатись, що Фантіна пише листи і що в неї підозрілі манери? Ніхто не стежить так за вчинками інших, як люди, що їх вони зовсім не обходять? Чому цей добродій приходить тільки смерком? Чому такий то четвергами ніколи не вішає свого ключа? Чому ходить він виключно по далеких вулицях? Чому мадам та като. Завжди висідає звізника, не доїздячи до своєї квартири. Чому посилає вона купити їй коробочку поштового паперу, коли в неї повний бювар його? І так далі і так далі. Є люди, які, аби розгадати такі загадки, що проте абсолютно не обходять їх, витрачають гроші, гають час. І докладають зусиль більше, ніж стало б на десять добрих вчинків. І все це робиться безплатно, для власного задоволення, з цікавості. Вони цілими днями ходитимуть слідом за чоловіком або жінкою, годинами чатуватимуть на розі під ворітьми, вночі, в холоднечу, в дощ, підкупатимуть комісіонерів. Підпоюватимуть кучерів та лакеїв, підкупатимуть покоївку швейцера. Навіщо? Так собі просто прагнення все бачити, все знати і скрізь просмикуватись, просто сверблячка до пліток. А такі викриті секрети, розголошені таємниці, винесені на світло загадки, спричиняються до катастроф, дуелей, банкрутств. Зруйнування цілих родин, розбиття життя багатьом, на радість тим, хто виявив все без ніякого інтересу для себе, просто керуючись своїм інстинктом. Сумне це явище. Деякі люди бувають злі тільки через те, що мусять говорити. Їхні розмови, світська бесіда в салоні, балачка в передпокої. Немов каміни, що швидко поглинають дрова. Для них треба багато палива, і паливо те наш ближній. Отож за фантіною почали стежити. До того ж, багато хто з жінок застрели її золотавому волосю та її білим зубам. Спостерегли, що працюючи в майстерні, вона часто відвертається і втирає сльози. То бував момент, коли Фантіна згадувала про свою дитину, а може, і про чоловіка, якого кохала колись. Важка то річ рвати з думками, зв'язаними з минулим. Спостерегли, що вона не менше ніж двічі на місяць пише листи завжди на одну й ту ж адресу, і платить сама за доставку. Дізнались нарешті і про адресу панові тенардьє харчівникові Монфермейлі. У ресторанчику розв'язала язик писареві старому добродієві, який не міг наповнити свій шлунок червоним вином, не вичерпуючи свій запас секретів. Довідались одним словом, що Фантіна має дитину. Очевидно, вона була такою дівкою. Знайшлась кумася, яка відбула подорож до Монфермиля, розмовляла з Тенард'є і, повернувшись, заявила За мої 35 франків у мене тепер чиста совість. Я бачила дитину. Цією жінкою була одна горгона Мадам Вікторінь на ім'я, охоронниця та доглядачка чеснотливості всіх. Мадам Вікторін. Мала 56 років, і обличчя в неї було не тільки старе, а й гидке. Голос її деренчав, мов козяче мекання, характер був сварливий дивна річ, але й ця стара жінка була колись молодою. Замолоду в розпалі 93-го року вона одружилася з щенцем, який у червоному ковпаку втік з монастиря. І від бернардинців перейшов до якобінців. Вона була суха, уперта, сверлива, колюча, шпильчаста, майже отруйна жінка, і постійно згадувала свого ченця, що залишив її вдовою, і зумів приборкати і зігнути її. Вона була немов кропива, що нагадувала рясу. При реставрації. Мадам Віктюрньєн стала святенницею і такою ревною, що священники простили їй її ченця, у неї було невелике майно, і вона з великим галасом відписала його одному духовному братству. В арайській єпархії до неї ставились дуже добре. Ось ця мадам Віктюрньєн поїхала до Монферемейля і повернулась звідти із словами. Я бачила дитину. На все це був потрібний час. Фантіна служила вже більше як рік на фабриці, коли одного ранку доглядачка майстерні передала їй 50 франків від пана мера, заявила, що Фантіна більше не служить на фабриці, і від імені пана мера запропонувала їй покинути монтрель. Фантіна була приголомшена. Вона не могла виїхати з міста, бо заборгувала за помешкання і за меблі. П'ятдесяти франків не вистачило б на сплату боргів, вона благальним тоном прибелькотіла кілька слів. Доглядачка звеліла їй зараз же покинути майстерню. Фанті, правда, була не дуже гарна робітниця, пригнічена соромом, більше ніж розпачем. Вона пішла з майстерні. І повернулась до себе в кімнату. Тепер, виходить, провина її була відома всім. Фантіна не мала сил клопотатись про себе, їй порадили звернутись до пана мера. Вона не насмілилась. Пан Мер дав їй 50 франків, бо він добрий, і вигнав її, бо він справедливий. Фантіна схилилася. Перед його присудом